Сьогодні президент Зеленський виступив зі спеціальним зверненням, у якому він, зокрема, повідомив, що українська розвідка та СБУ зібрали докази на те, що російський теракт на Каховській ГЕС був свідомим та прорахованим злочином. Підрив Каховської греблі спричинив важкі та тяглі наслідки. Окрім масштабних руйнувань, затоплень, жертв, точної кількості яких ми досі не можемо підрахувати через окупацію частини затоплених територій України, було завдано величезної економічної шкоди. Причому як в короткій, так і в довгій перспективі. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. «Акцент» сьогодні ми робимо на питанні, чи має Росія план, у межах якого і підірвала Каховську ГЕС. Ну, а також згадаємо другу частину сьогоднішнього звернення президента Зеленського. Ну, а мій співрозмовник сьогодні в студії – це Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Добрий вечір, пане Денисе. Вітаю вас. Отже, на тепер, яка ситуація на затоплених територіях, принаймні те, про що ви знаєте зараз? На затоплених територіях Лівобережжя, на жаль, через тимчасову окупацію ми не можемо чітко прослідкувати, але те, що відомо з джерел, які ми отримуємо від наших товаровиробників, які мають комунікації з селянами, вода постепенно відходить поступово і фактично стає краще, але ми розуміємо, що в перспективі, дійсно, як ви вже зазначили, ми втрачаємо цілий регіон, аграрний регіон для можливості вирощувати, займати сільським господарством, поновлювати роботу не лише зернової групи, а й тваринницьких комплексів, тому що без води фактично життя для аграрного бізнесу там не буде. Що стосується правої частини України, то ми знаємо, що фактично через наслідки підриву Каховської ГЕС більше 10 тисяч гектарів землі було затоплено і фактично втрати сягає більше 100 тисяч тонн зернових. Відповідно, це відобразиться на продовольчому такому експортному потенціалі, який Україна могла б реалізувати, а отримувати кошти, відповідно, громади жити за ці кошти. Тому такі дуже тяжкі наслідки, які ми несемо вже на сьогоднішній день. Ми поговоримо обов'язково про потенціал, це найважливіше в цій темі. Але скажіть, будь ласка, близько 10 тисяч гектарів – це правий берег, лівий ми точно не знаємо, але це ж більша територія. Звичайно, якщо ми беремо для прикладу, то порядка лише на Херсонщині більше 280 тисяч гектарів землі перебувало на зрошенні. І ще частково Запорізька область. Тобто в цілому ми говоримо порядка 500 тисяч гектарів землі, які фактично отримували воду з Каховської ГЕС за рахунок постачання каналами північно-кримським, безпосередньо Каховським магістральним каналом. Я вже мовчу про те, що магістральний канал Дніпро-Кривий Ріг, який давав воду для населення, яке могли б його споживати, і це будуть великі труднощі. Тому так ось сьогодні констатуємо такі дані, які є на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, от ви самі сказали, що ми знаємо, що вода поступово сходить, а можливо для когось глядачів не зрозуміло. Ну так, звісно, руйнування, на жаль, жертви, але ж вода сходить. Чи можна вирощувати після того, як вода зійде, щось на цих територіях? Чи потрібен якийсь комплекс заходів, щоб це можливо стало? Насправді, коли вода зійде, її довго вже фактично і не буде, тому що ми повинні розуміти, це південь України, це посушливий регіон, і завдяки тому, що останні десятиліття туди інвестувалися в кошти в зрошувальну систему, існувала можливість займатися аграрним бізнесом, там функціонувало фактично життя. Зараз, коли вода зійде, це фактично матиме певні і екологічні наслідки, тому що, перш за все, вода призведе до того, що буде потім, ну, як вже випарається, буде портитися ґрунт. Більше того, коли осяде вода, залишиться мул, який прийшов з водою. І ми знаємо, що Каховська ГЕС обслуговувала не лише можливості постачання води для сільгосптоваровиробників, це були і промислові об'єкти. Відповідно, значна кількість металів осяде в ґрунті. Ну і ще один дуже негативний фактор, який вже зазначають аграрії, які вони пам'ятають ще історично, це такі пилові бурі, які піднімаються через відсутність вологи. Це пилова буря, вона несеться, вона знімає весь родючий шар ґрунту. І фактично ми говоримо про те, що без води займатися сільським господарством, можливо, і можна буде. Пилові бурі і суховії, таке слово майже забути вже. Так. І тому Міністерство аграрної політики зазначає, що це може призвести до такого спустелення цієї території. І це великі, дійсно, катастрофічні екологічні наслідки. Ну, для того, щоб наші глядачі точно розуміли, чого ми можемо позбути, можемо, тому що, ну, дай Бог, це з нами залишиться і буде працювати коли-небудь. Яким чином, ми про це теж поговоримо. Дивіться, на тепер протяжність зрошувальної мережі – це 12666 кілометрів, ну, тобто майже 13 тисяч кілометрів. До речі, мені стало цікаво, на що схожа ця цифра – це діаметр землі. Ну, так просто, так, в районі екватору. А в тому числі міжгосподарської, значить, мережі – це 885 кілометрів. І від державних систем поливалося, кажу зараз поки що, в минулому часі, 384,5 тисяч гектарів.
Ну, там вже йде по розподіл по регіонам, але це не важливо. Важливо, що величезна площа сільськогосподарська, вона зрошувалася за рахунок цієї системи, яку ми зараз втратили. Тимчасово чи постійно, про це ми зараз поговоримо. Скажіть, будь ласка, це ми втратили ці території в тій якості, в якій вони були ще до 6 червня, чи вони можуть бути рекультивовані, перебудовані, переформатовані? Скажу так, життя повноцінне в контексті роботи бізнесу, аграрного бізнесу, зможе повернутися, якщо ми повернемо туди воду. Тобто ми не говоримо про, можливо, відбудову гідроелектростанції, але саме постачання води, щоб наповнити Каховське море, сховище, воно має бути, і відповідно має бути створена певна система греблів, яка попускала, подавала воду, і таким чином ми мали можливості заповнити канали, про які ми з вами вже згадали, але також ми повинні розуміти, що це можливість і судноплавства для території України. Коли зараз Дніпро впало, ми фактично не маємо і не мали, тому що там тимчасово окупована територія, але ми ж говоримо в перспективі, коли ми повертаємо ці території, нам потрібно мати вихід до Чорного моря в тому числі. А зараз, коли вода опустилася, фактично пороги Дніпра вийшли, тобто без наповнення води робити судноплавство не вдасться. Тому, звичайно, в контексті майбутнього нашої роботи ми передбачаємо можливості і за допомогою наших інженерів, які говорять, що для відновлення інженерних споруд, які давали можливість наповнити туди води, знадобиться там щонайменше 5 років. Ще ми говоримо, що знадобиться порядка там 2-3 років, щоб наповнити той кількості води, яка була використовувалася. Ну і якщо ми говоримо про контекст до, скажімо так, тимчасової окупації, товаровиробники казали, що фактично займатися аграрним бізнесом там є досить перспективно. Але після завоювання цієї території часткового заходження Росії, а вони кажуть, що поновити виробництво до довоєнного періоду часу нам знадобиться років 2. Ну і рахуємо 2, тобто в районі 8-9 років для того, при сприятливих обставинах, нам знадобиться для того, щоб повноцінно запрацювала область як аграрний регіон, яку ми знаємо вже багато років. Тобто, якщо уявити, що перемога настане, як деякі прогнозують, наступного року 24-го, не раніше 34-го року цей регіон зможе. І це за наявності коштів на відновлення. Так, так. Перспектива, що називається, радісна в лапках. Скажіть, будь ласка, яких збитків аграрії зазнають от зараз? От просто зараз. Якщо ми говоримо про тимчасово окуповану територію, чи Південь взагалі в цілому, чи в цілому України, якщо ми говоримо, я би казав про ті регіони, які, так, звісно, для всіх є проблема, але ті регіони, які зазнали шкоди від руйнування дамби. Конкретні збитки, вони пов'язані з, по-перше, руйнацією цих гідротехнічних споруд меліоративної системи, тому що вже навіть є дані нашого агентства меліорації рибного господарства, яке говорить, що фактичні втрати фінансові сягатимуть порядка 150 мільярдів гривень. І сама інфраструктура. Відповідно, це те, що фактично після деокупації, коли аграрії захочуть працювати, їм потрібно буде шукати також інвестиції, тому що фактично в Україні прийнятий закон про водокористувачів, які ми, як Всеукраїнська аграрна рада, також підтримували, тому що ми хотіли залучати інвестиції, ми хотіли робити цей регіон ще більш привабливішим. І в цьому контексті їм буде робити дуже важко, тому що фактично цих систем їх не буде, і потрібно шукати буде кошти на відбудову. І якщо ми говоримо про втрати економічні, то давайте рахувати фактично довоєнний такий потенціал. 21 рік беремо, один з найкращих років. Фактично з Херсонської, Запорізької області, ті території, які тимчасово окуповані, давали врожайність порядка 4 мільйонів тонн зернових олійних культур. В сукупності на загальний експорт це становило порядка 1,5 мільярда доларів. Це близько 14% від загального експорту, який йшов з території України. Якщо ми беремо виключно по цьому напрямку, ось врахуємо, що такі втрати несуть товаровиробники. Але ми повинні пам'ятати, що Запорізька область – це фактично територія, яка забезпечувала всю Україну ранніми овочами. В сезоні, коли з'являлися овочі під відкритим ґрунтом, Херсонщина давала один із найбільших врожаїв по борщовому набору. Тобто це ще ми доплюсовуємо сюди втрати з людей, які займалися вирощуванням овочів, баштанних культур. Це колосальні кошти, які на сьогоднішній день ми вже рахуємо як втрачені. Якщо ми вже заговорили напряму про кошти, то скільки, на вашу думку, можливо, є інформація, буде коштувати відновити регіон після теракту? Ну, 110 мільярдів доларів. Якщо я вам тільки назвав по гідросистемі, це 150 мільярдів гривень, які втрачені, то... Те, що говорять інженери, да, щоб завести воду на Каховську ГЕС, потрібно збудувати там на систему порядка 1 мільярда доларів. Ну,
Це великі кошти. Нам здається, що зараз важко комусь оцінити масштаби, поки ми не зайдемо на цю територію і не побачимо, що там справді робиться. Тому що повинні розуміти, що протягом більше року ці території розграбовувалися, люди знищували. Скільки залишить після себе вода, яка відійде, скільки ще ми смертей там будемо бачити, тому що це села, які проживали. Будь-яка звільнена окупована територія, ми бачимо, що не заходить наші армійці, ми бачимо, що це... Місце злочину проти людяності, абсолютно. Це братські могили і вбиті діти. А скажіть, будь ласка, якщо навіть велика сума грошей, ми її там знайдемо, витратимо, наші партнери нам допоможуть і так далі, чи зможемо ми повноцінно повернути цю територію, скажімо, в той стан, в якому вона була? Тобто ми отримаємо таку саму за якістю, Це так, залежатиме від можливості пропозицій людям, тому що ми повинні розуміти, що велика кількість людей змушена була покинути ці території. Хтось виїхав за кордон, хтось вже знайшов собі життя в інших частинах областей України. Але якщо буде сформований, скажімо так, економічний потенціал і гарантії людям, що вони приїдуть, не будуть просто мешкати в своїх будинках, що створиться якесь відповідне гетто, якісь дотації, субсидії. Ні, цього буде недостатньо. Угу. Людям потрібно показати перспективу в майбутнє, що коли ви повернетесь, ви отримуєте роботу. За роботу ви будете отримати гідну заробітну плату для того, щоб формувати сім'ї. Лише з цих умов ми зможемо... В цій логіці потрібна безпека. Ну, однозначно. Ми ж говоримо в контексті. Дивіться, трошки про інше. Я би хотів вам нагадати ваші ж слова, сказані 9 червня на брифінгу. Дивіться, через відсутність зрошення аграрії на півдні України будуть змінювати структуру посівів та переорієнтуються на інші галузі сільського господарства. Традиційно завжди на півдні вирощували олійні культури, соняшник, рапси, сою. Після деокупації сільгоспвиробники будуть чекати можливості сівозміни та використовувати міжнародні технології. Чи зміниться, як би це мовити, насіннева мапа, та, чи культурна мапа? Так чи інакше, звичайно, що будуть використовувати ті культури, які є більш сприятливіші для цієї категорії клімату, який там знаходиться. Це посушливий регіон, сонячний регіон. І, напевно, що будуть використовувати технології, які там, можливо, в Ізраїлі або в Сполучених Штатах Америки, там, в Каліфорнійському окрузі, де відповідно такі самі режими роботи. Але в цілому, якщо ми говоримо про вирощування, то ми повинні розуміти, що те, що ми вирощуємо, ми продаємо. Тобто нам потрібно буде орієнтуватися на ті експортно-орієнтовані культури, які даватимуть можливість заробляти. Це дуже класна теза. Тому що не важливо, що ми будемо вирощувати, важливо те, що ми продаємо. Однозначно. Тому що ми всередині тут з'їмо багато чого і чогось не з'їмо і так далі. Але структура експорту, а за вашими ж словами, 14% експортного потенціалу Україна втратила через цей російський теракт. І говорячи про експорт, до речі, чи є підрахунки, які можуть бути збитки протягом там найближчих років від цього? Ну, якщо ми беремо для статистики середньопорівняльний потенціал, це 3 мільйони, ну, то врахуємо порядка мільярда доларів щомісяця ми будемо втрачати, щороку, вибачте, втрачати через неможливість засіювати і експортувати. Ми говоримо про те, що Росія скоїла цей теракт. Президент сьогодні виступає і каже, що СБУ і розвідка мають докази того, що саме Росія свідомо це створила. До цього ми неодноразово чули про викрадення українського збіжжя. Ми чули це минулого року, так? У мене є пряме питання. На вашу думку, чи намагається Росія от прямо вбити українську аграрну галузь? Намагається, і вона це робить. І я вам хочу сказати, що ми маємо аналоги 2014 року, коли розпочався у нас перший етап військових дій Росії по відношенню до України. У нас в той період часу загострилось таке питання, як африканська чума виникла. Дуже велика кількість на африканська чума свиней, так? Свиней, так. Угу. Дуже велика кількість підприємств і домашніх господарств від цього постраждало. І ну, у нас немає доказової бази, але ми аналізували, і, в принципі, експерти нам, ветеринари, говорили про те, що це може бути тим, що просто Росія запускає цих диких кабанів, які фактично через домашнє господарство поширювали цю хворобу. Це такий перший етап цієї економічної боротьби. Далі, з військової агресії на території України, ми дійсно бачили, коли наступали російські війська, наприклад, на Чернігівщині, на Сумщині, вони свідомо знищували елеватори, вони свідомо знищували молочно-товарні ферми, вони свідомо мінували поля і відходячи також мінували поля. Тобто вони знають, що аграрний сектор України – це фактично довоєнний період часу, там порядка там, 17% ВВП країни.
Зараз, в момент 22-го року, фактично 70% загального експорту, що здійснювала Україна, це аграрний сектор. Тобто для нас аграрний сектор в цих умовах є ключовим для підтримки життєдіяльності економіки нашої держави. Тому вони свідомо продовжують бити по аграрному сектору для того, щоб ускладнювати економічне становище нашої держави. Окрім того, окрім суто економічного зиску, це і наш політичний важіль в світі, тому що, ну, ми ж знаємо, що широкомасштабна війна Росії проти України одразу призвела до коливань, до здорожчань на глобальному ринку збіжжя, так, і Україна, треба визнав, ну, так то і є, ми використовували це як важіль, ми казали, дивіться, що відбувається. Ну, типу, якщо тут буде війна, то африканські країни будуть голодувати. Африканські країни і самі це непогано знають. І, до речі, дуже дивно, що цілий рік ми не бачили нікого з африканських країн, і тут раптом, одразу після трагедії в Каховці, приїжджають, значить, скільки там, четверо африканських лідерів на чолі з Рамафосою, південноамериканським президентом. Скажіть, будь ласка, от... І, до речі, щодо африканської чуми свиней, я хотів додати, що ми з вами точно пам'ятаємо, що ще до війни, навіть до 2014 року, Росія час від часу користувалася цією аграрною галуззю. Пам'ятаєте, вона постійно забороняла імпорт української там курятини, бо там пташиний гриб чи ще щось. Молочних продуктів так, з України. Абсолютно, так. Абсолютно. І Білорусь це гралася, і Росія це гралася, ця вся союзна, як вона в них там називається, держава. А от дивіться, 16 травня цього року навіть економічна правда. Не навіть, а просто економічна правда оприлюднила статтю про те, що стаття називалася «Як Росія краде українські зернові ринки». І там йдеться в цьому матеріалі про те, що за рік війни повномасштабної замість 10 найбільших ринків збуту зерна в Україні залишилося 6. А також йдеться про те, що росіяни крадуть не лише зерно, але й покупців зерна і олії наводять дві країни. Китай і Єгипет. Китай і Єгипет. І що вони в 21-му році були найбільшими, значить, нашими ринками для українського збіжжя. І тепер, значить, Китай ледве-ледве почав довіряти українському експорту знову наприкінці минулого року, так? РФ зайняла одразу після того, як після першої зернової, зараз точно скажу, морська блокада, змінили структуру. В березні 22-го року на зовнішні ринки з України потрапили 300 тисяч тонн замість 6 мільйонів, це 5 разів. І нестачу почала заповнювати Росія. Близько 90% обсягів експорту зерна в Китай раніше перебрала на себе Росія, РФ. Тобто, фактично, РФ викрадає не просто збіжжя. Вона викрадає дещо більш орієнтоване на майбутнє. Вона викрадає ринки. Така нечесна конкуренція. Ну, м'яко кажучи, нечесна. Терористична конкуренція. Що з цим робити? Ви дійсно праві, і момент, коли ми півроку не мали можливості залучати морські порти для експорту української продукції, Росія цим користувалася, вона нарощувала свій експорт. І цифри свідчать самі за себе. Фактично, за 22-й рік Росія збільшила експортний потенціал своїх зернових фактично в два рази, що говорить про те, що вона дійсно освоїла для себе нові ринки. І чим більше проблем виникало з експортом в Україну, тим вагоміше ставало слово Росії в контексті перемовин з своїми потенційними партнерами, куди вона могла реалізувати свою продукцію. І я чому згадав Індію? Тому що ми з вами сказали, Китай, Єгипет – це по зерновій культурі. А, наприклад, олійні культури, особливо перероблено соняшникове насіння на олію, ми в Індію найбільше постачали. І Росія зараз туди також заходить досить активно і збиває частку присутності українців. І головне, що ці два ринки, індійський і китайський, вони, по-перше, людні, ну, м'яко кажучи, по-друге, безвідказні, тому що продовольча безпека для цих двох держав, для цих двох країн є, ну, ключовими. Для Китаю точно, однозначно. Тому ми так покладаємося, все ж таки, що Китай скаже своє вагоме слово в контексті продовження наступної зернової ініціативи, яка фактично з 18 липня вже закінчиться термін дії, тому що за останні півроку Китай наростив експорт з території України, наприклад, зернової групи, особливо кукурудзи, порядка більше там 25 мільйонів тонн, що є досить таки серйозним вагомим показником, що Китай в партнерських економічних стосунках з нами зацікавлений. І більше того, вони відмовились купувати російське, як не дивно, а саме по зерновій групі. Тому дійсно Росія
створюючи штучні переповини в Чорноморській зерновій ініціативи, нарощує свій потенціал для експорту зернових. Абсолютно, і вони брешуть, коли вони кажуть, що потрібно переглядати зернові угоди, тому що ми не маємо можливості продавати, діють санкції. Санкції діють на логістику, але санкції не діють на продукти харчування, які Росія успішно продає, і намагається замістити ті санкції, які діють щодо нафти і газу, продаючи свою зернову групу і таким чином отримуючи свою економіку. Правильно. І тому логічне питання. Чи вважаєте ви за потрібне запровадити і вимагати запровадження санкцій на продаж російського збіжжя, взагалі аграрної продукції? В світі немає такої практики, тому що так чи інакше Росія, вона займає певну категорію присутності на зовнішніх ринках. Якщо ми це будемо робити, чи ми тоді будемо краще Росії? Тому що фактично нас звинуватять тому, що ми лобіюємо. Ми виступаємо тими самими продовольчими терористами, тому що це не отримає Африка. Що робити з тим? Ми не можемо завжди відстежити походження зерна. Чи можемо? А ви знаєте, завдяки сьогоднішнім нашим партнерам і технологіям, завдяки спутниковим знімкам, які ми фіксуємо, ми чітко бачимо з нашими міжнародними партнерами, куди з тимчасово окупованого Криму вивозиться українське зерно, яке вкрадене з Херсонщини і Запорізької області. Пане Денисе, я перепрошую, але це як в анекдоті про камеру, яку ставлять, щоб не угнали машину. Знаєте, якщо ви поставите камеру, ви побачите тільки колір кубки. Я хотів би закінчити, для чого ми це робимо. Коли ми робимо фіксації, в перспективі це має стати судовими позовами до країни-терориста для того, щоб отримати репарації і компенсувати нашим товаровиробникам, які стали жертвами таких дій, коштів, які вони понесли, втрати через дії агресора Росії. Більше того, коли ми фіксуємо, куди вони йдуть, той бізнес, який купує українське продовольство, зазнає так само санкцій з боку наших міжнародних партнерів. Це все потрібно робити, тому що якщо ми цього не будемо робити, то Росія буде казати, що це все наше російське зерно. Як вони і роблять. Так вони і роблять. Ну, дивіться, пам'ятаєте, я не знаю, пам'ятаєте, ні, Financial Times ще 30 жовтня минулого року розказала на прикладі одного судна, як Росія, значить, краде зерно, що судно в Керченській протоці виключає транспондер, це називається якась там автоматична система навігації. Навігація, скажімо, так. Виключає, вимикає, заходить в український порт Бердянськ, завантажує 2600, щось там, майже 3000 тонн краденого зерна, і виникає вже, винирює в навігаційній системі, вже в порті Самсун турецькому, через там кілька тижнів. Там намагається продати це зерно як своє, тому що заздалегідь Росія зареєструвала на окупованих. Контору, скажімо так, навіть не компанію, контору, яка видає, значить, російські документи. Не вдалося продати, як пише Financial Times, тому знову корабель зникає з системи, а потім появляється і вже порожній. Порожній. В Сирію, значить, везли продали. Або в Сирію, так. Ну, в будь-якому разі схема є. Ну, це так само налагоджене, як я не знаю, як викрадання тих самих колись в Європі велосипедів і машин. Але тепер на жаль, така ситуація складається. Вона дійсно має в наслідки. Ці наслідки обраховуються вже втратами більше мільярда доларів за рахунок цих крадіжок. Але давайте будемо також відвертими говорити, якось повпливати в період війни, поки триває війна, і абсолютно отримати репарації в воєнний час буде неможливо. Абсолютно ні. На що ми можемо зараз впливати? От дивіться, от просто зараз у Лондоні, ну я не знаю, вже закінчується, напевно, але йде конференція з відновлення України, так? Я не знаю, чи ми дізнаємося абсолютно, але ну я не пам'ятаю, чи зараз, чи піднімалася там тема конкретно репарації за цей теракт. Я думаю, що це в рамках репарації загальних знаходиться. Так, і що ми ще можемо робити? Взагалі, чи можемо ми, по-перше, я ще не договорив про що, я зараз згадав. Ми можемо казати, що Росія мала якийсь певний план з цього приводу, що Росія одразу розраховувала якимось чином вразити чи натиснути на аграрну галузь України? Я думаю, це відбувалося стихійно, тому що плани їхні взагалі були, ви ж пам'ятаєте, бліскрих за тиждень завоювати, так, працювати так, та її ставити. А вже по ходу ситуації перегравалася історія, вони розуміли, що їх будуть відбивати, і щоб нанести якомога більше шкоди, вони руйнували ці всі підприємства, заміновували поля. Давайте ж говорити відверто, у нас сьогодні одна з найзамінованіших країн світу, і більшою мірою це заміновані сільгоспугіддя, які фактично сьогодні не дають можливості потенціалу займатися аграрним бізнесом. А таких замінованих полів після деокупації у нас порядка 2,5 мільйонів гектарів землі, які всіяні або заміновані. І це втрати, які ми також напряму на сьогоднішній день рахуємо. Що стосується, що ми можемо робити?
Санкції – це те, що ми можемо вимагати від світу. Ми повинні вимагати прийняття того 11-го пакету санкцій від Європейського Союзу, який не унеможливлює обходження тих санкцій, які вже були задіяні. Але ми не можемо нічого вдіяти з аграрним сектором, правда? Ну, на сьогоднішній день можемо. І ми це робимо, і намагаємося, щоб нас почули. Це стосовно того, щоб коридори солідарності, які були прийняті минулого року, працювали ефективно і не застосовували щодо України певні обмеження. Тому що, ви знаєте, після заяв п'яти країн про те, що вони виступають категорично проти імпорту української продукції, Європейська комісія що застосувала... Це було, на ваш погляд? Причина? Це політика, лобі, яку тут, знаєте, більше навіть не лобі, це чиста політика для отримання електоральних підтримки на осінніх виборах в Республіки Польща до Сейму. І я впевнений, що в жовтні, коли вибори відбудуться, ця тема сама по собі стихне, тому що ми до моменту цього півроку старту до виборів це питання не піднімалось. І зараз ми фактично сподіваємося, що після 15 вересня, коли вже були чергове продовжені заморона імпорту на українську продукцію, це питання просто зникне. Ми далі почнемо працювати як торгові партнери, які визначені рішенням Європейського парламенту, що для України діє без мит і без квот для українського продовольства. Це те, що можна зараз зробити для підтримки аграрного бізнесу в Україні. Коли росіяни зрозуміли, що їм не вдасться захопити Київ за 3 дні, так би мовити, чи пробували вони якісь інші варіанти впливу на українську галузь аграрну? Ну, ці впливи, вони супроводжуються, давайте згадаємо, півроку ми не експортували, а потім, коли підписали 22 липня Стамбульські угоди, фактично на наступний день після підписання була обстрілена Одеса і порти. Так. Тобто вони дали зрозуміти, що не все буде так легко відбуватися, якби незважаючи на те, що світ на них тисне. І коли ми згадуємо можливості роботи експортного потенціалу, буквально місяць він більш-менш профункціонував, навіть доходило до того, що ми почали говорити про можливість довоєнних потенціалів, тобто 4-5 мільйонів тонн через порти. Так, було. Росія це відчула, і потім що почалося? Ми виходимо, ми призупиняємо, кінець жовтня місяця ми згадуємо. Тобто вони свідомо тиснять таким чином на продовольчу безпеку світу і послабити, в тому числі, аграрний сектор України. Це прямі дії. Ще була піар-кампанія російська, яка називалася «Зерно потрапляє не туди, куди потрібно». Ну, в них ще одна піар-кампанія, коли вони кажуть, що якщо ви боїтеся, що не буде йти зерно з України, то ми будемо безкоштовно його віддавати, при тому не кажучи, що це крадене українське зерно, яке вони хочуть віддавати. А вам безкоштовно віддамо. А скажіть, будь ласка, що це була, на вашу думку, за історія? Це був варіант такий? Вони пробували щось? Справа в тім, що на початку року, в січні, 12 січня, Герман Галущенко, це міністр енергетики України, заявив, що Росія осушує Каховське водосховище. Це була якась спроба чогось іншого? Ну, вони спускали воду, наскільки мені зрозуміло, так. І, можливо, це якісь певні військові тактичні ходи були застосовані, мені важко коментувати. Але те, що Росія повноцінно готувалася до того, що, можливо, буде контрнаступ з України, і коли вони спускали воду, вона ж нікуди не уходила, вона збиралась в одному місці, піднімалась. І потім вже ж, відповідно, розуміючи, що ще, за словами ГУР України, що ще з осені де-факто була замінована Каховська ГЕС, що, можливо, навіть очікуючи раніше контрнаступ України, можна було очікувати на те, що Росія вдасться до цього терористичного акту. Все ж таки, з вашої точки зору, це суто припущення, я вас прошу про припущення. Підрив Каховської ГЕС Росією – це була воєнна операція чи операція диверсійна, спрямована на підрив якоїсь там економічної потужності України? Я думаю, перший варіант – це була операція, яка фактично призупинила, наступ українських військ. Тому що дійсно, це побічні ефекти. Далі це побічні наслідки, які ми вже несемо в контексті руйнації ГЕС. Але на тепер, маючи такі побічні наслідки, якби, чи може Росія мати якийсь зиск з них? Так, вони цим і користуються. Ось, наприклад, давайте згадаємо, тиждень тому, коли до нас приїжджали делегації з країн Африки, я впевнений, що в перемовному процесі, який відбувався вже на території Росії, Росія зазначала, що, шановні, ви бачите, що після підриву Україна сама веде війну, але тим не менше, вже не буде води. Ви бачили, що на 5% піднялися після цього ціни на зернові. По факту ви втрачаєте на перспективу регіон, який би міг би забезпечувати потенціал в 4 мільйони тонн зернових на міжнародні ринки. Давайте працювати з нами. Але якщо б з нами працювати, ви бачите, ми країна під санкціями.
повпливайте на світ, щоб ці санкції були зменшені, і ми тоді будемо вам постачати зерно. Тому в ці всі дії, звичайно, Росія намагається використати на свій бік. Ну, тобто ті чотири президенти, котрі були в Києві, вони заїхали в Київ, взагалі їхали вони в Москву, наскільки я розумію. Вони так в Києві зупинилися. Навіщо? Я не знаю, їм було 12 ящиків зброї цього. Ну, це вже не стосується нашої теми, просто цікаво. У вас є версія? Не знаю. Я теж так само. На тепер, і сьогодні президент це сказав, замінований ще один об'єкт, і це дуже серйозно, це Запорізька атомна електростанція. В разі її, не дай Бог, підриву, не дай Бог, підкреслюю. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, нещодавно в інтерв'ю одному з телеканалів сказала, що зона відчуження становитиме близько, відчуження тільки, 30 тисяч квадратних кілометрів, а площа потенційної забрудненої території – це 2 мільйони квадратних кілометрів. А виправте мене, якщо я помиляюся, я, звісно, не фахівець сільського господарства, але я думаю, що якщо уявити собі, що на Запорізькій АЕС щось станеться, то жодна країна світу ніколи в житті не купить, ну, найближчі, там, не знаю, 100 років не купить українське збіжжя чи ще щось, тому що... Це уражена, звичайно. Ми говоримо не тільки про зернову групу, це і ліси України, це те, що ми експортуємо. Відповідно, звичайно, це буде мати... катастрофічний наслідок, тому звернення президента до всіх світових лідерів посприяти тому, щоб Росія не вдалася до чергового терористичного дійства, має фактично бути з ними почути і максимально задіяно сили для того, щоб зупинити цього агресора. Хто може зупинити агресора? МАГАТЕ? ООН? Я думаю, озброєння, яке отримає Україна. Чим більше буде озброєння, чим більше буде можливості відбивати ворога і на дальніх відстанях, і не тільки на суші, і на воді, плюс санкції. А ми багато чого вже самі продемонстрували світу, що можемо зробити. Тільки допоможіть нам, підтримайте, не дайте нам F-16 в грудні 2023 року, а дайте нам зараз, коли ми робимо свої дії по звільненню своєї території. Добре, якщо говорити про більш оптимістичні варіанти, а точніше про відновлення території, ну, взагалі, з вашої точки зору, з вашої позиції, ваша позиція в чому? В тому, що дамбу... необхідно відбудувати. І Каховське море знову наповнити. Правда? Каховське море потрібно наповнити, тому що без води фактично здійснювати економічну, господарську, аграрну діяльність там буде неможливо. Як ви вважаєте, в країні знайдуться противники побудови, повторної побудови Каховської ГЕС і затоплення? Я не говорю про Каховську ГЕС, тому що дійсно фахівці з електроенергії мають собі визначити, чи потрібно нам та кількість енергії, яку генерувала Каховська ГЕС. Але те, що в Україні є альтернативні можливості на сьогоднішній день зеленій енергетиці, в тому числі це південний регіон, це сонячний регіон, там можна створити різноманітні сонячні панелі, які генеруватимуть не меншу кількість електроенергії для забезпечення того регіону, який слугував. Але без води ми не поновимо ні фауну, ні аграрне середовище, ні нормального продуктивного життя для простих людей, які могли послуговуватися прісною водою. Давайте говорити, ми деокупуємо не тільки південь Херсонщини і Запорізької області, ми будемо деокуповувати Крим. Ще ми прийдемо до наших людей, українців в Криму, якщо ми не дамо їм води. Без відновлення дамби це неможливо. Ніяких обхідних варіантів. Води немає звідки там брати. Там її можна буде свердлити свердловини, але там вода настільки засолена в ґрунтах, що це можуть робити одиниці, і фактично послуговуватись масово цими свердловинами ми не будемо мати можливості. Дуже часто, і ви теж про це говорили, що говорять про, накивають про, на Ізраїль, наприклад, так, або Туреччину. Цілі регіони Туреччини якось ведуть в подібних умовах сільське господарство і без гребель. Це можливо? Крапельне зрошення, так. Ізраїль, Туреччина цим користується. Звичайно, крапельне зрошення потрібно, але ж воду потрібно теж десь брати. Ми ж не говоримо лише про можливість забезпечення, повторюся, аграрного бізнесу. Це вода, це життєдіяльність для цього регіону в цілому. Як ви вважаєте, чи можливо, я не знаю, ми про це вже говорили, яким чином, які кроки потрібно здійснити вже зараз всередині країни? Я маю на увазі уряд, я маю на увазі Верховну Раду. Що зараз треба зробити для підтримки аграріїв? Я скажу, зараз нам потрібно максимально уніфікувати свої відносини з Європейським Союзом, мається на увазі, що ті зобов'язання, які бере на себе Європейський Союз, і ми виконувались. Тобто домовленості про здійснення транзиту і експорту української продукції має здійснюватись територія Європи. Ми повинні говорити про можливість підтримки світової спільноти для роботи безпеки в Чорному морі. Але це не лише Стамбульські домовленості, має бути
безпека в Чорному морі, яка дає можливість на імпорт і на експорт здійснювати торгівлю Україні і її партнерам. І ми повинні робити певні домашні завдання, і вони пов'язані з тим, що в нас 24-го року вступає в дію можливість юридичним особам купувати до 10 тисяч гектарів землі. Коли українські аграрії сьогодні у війні, тратять кошти максимально, вони будуть неконкурентно спроможні. І вони просять відтермінувати. Ми не проти юридичних осіб. Але давайте залишимо на період війни і 2-3 роки після війни можливість 100 гектарів, так як і є на сьогоднішній день. Для фізичних осіб 100 гектарів не цілий, так. Ринок працює, так чи інакше люди хочуть продавати. Але є компанії, які так чи інакше навіть в період війни змогли заробити більше, ніж до війни. І коли їм дадуть зараз можливість юридичним особам заходити і купувати, вони будуть це робити і будуть давати набагато більше коштів, тому що для них це буде легше робити. Деякі аграрії працюють для фронту, деякі аграрії взагалі воюють. Однозначно, фермери дуже багато воюють. Ми, наприклад, в структурі Всеукраїнської аграрної ради за рахунок коштів товаровиробників вже постачали техніки для армії більше 900 одиниць, в яких в тому числі пікапи. Вони люди останні віддають, і що цікаво, віддають ті, хто відчув, що таке тимчасова окупація, і стараються допомогти, як їм в 24-му році тоді конкурувати. Це дуже важливе питання. Абсолютно ніяк, якщо не буде вдіяно те, що, про що ви казали. Що стосовно кредитів? Ви говорили про підняття ліміту, правда? Так, одне з важливих дуже питань, тому що у нас фактично вже закінчилась посівна, вже ми збираємо новий врожай, і коштів катастрофічно не вистачає, тому що багато хто з товаровиробників ліміти в 90 мільйонів для юридичних осіб використали, і вони не можуть послуговуватися далі. Тому ми просимо Мінфін і Мінагрополітика в консенсусі з аграріями підвищити ці ліміти в 2 рази до 180 мільйонів, щоб мали можливість товаровиробники ними скористатися. Зараз поки що позитивної відповіді ми не чуємо, хоча економічно це було вигідно як державі, так і бізнесу. Тому що ми кошти позичаємо, віддаємо кошти з відсотками, вирощену продукцію реалізуємо, заводимо валютну виручку в країні, бізнес функціонує, закладаємо основи для подальших робіт товаровиробників на своїх підприємствах. Поки що очікуємо, що буде позитивне рішення. Наскільки швидко, побачимо. І сучасна західна зброя стоїть по периметру і охороняє це все. Це дуже важливо, без цього нічого не буде. Пане Денисе, вам дуже дякую за розмову. Вона пішла трохи інакше, ніж я планував, але тим не менше ми поговорили сьогодні з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради, про наслідки російського теракту на Каховській греблі і про те, що нам Україні робити далі, про те, як нам виживати в цій ситуації з такими, дай Бог, вже дав, на жаль, сусідами. От. Але варіанти є, правда? Ми стаємо сильнішими. Все, що випробування зміцнює дух і ведуть до життя. Ми переможемо. Однозначно, ми переможемо. А марафон «Єдині новини», який триватиме до перемоги, як ми раніше казали, триває досі. Тому не перемикайтеся і тримаємо кулаки і підтримуємо армію. На все добре.